У горах моє серце у Коломиї презентували фотовиставку журналіста та фотохудожника Михайла Мазура. В експозиції поєднані портрети і пейзажі Карпатського краю. Світлини журналіст відзняв під час відряджень та подорожей Гуцульщиною. Оглянути виставку можна у музеї історії міста Коломиї. Михайло Мазур – учасник національних спілок краєзнавців та журналістів. Професійно займається фотографією та журналістикою. Понад 20 років є власним кореспондентом у західних регіонах всеукраїнської газети «Кооперативні вісті». Проте гори – одне з найбільших захоплень. Завжди шукає вільну хвилинку, аби здолати вершину чи просто поспостерігати за природою чи людьми на Гуцульщині. Тому що це є дуже щирі люди з філософським складом розуму, мисленням, аналітикою, які вчать нас жити, всіх інших. Є з кого брати приклад, особливо в нинішній час. Бо дехто казав, та яка виставка, війна на дворі, це навпаки, такі речі треба робити. Правда, дивіться, скільки поприїжджало до нас вимушених переселенців, і вони для себе відкривають Прикарпаття, Гуцульщину, іншу, ніж ту, що вони бачили, можливо, дотепер, можливо, ніхто і не був в цих краях. Михайло Мазур продовжує, за час професійної діяльності назбиралось тисячі світлин, тому для виставки було доволі складно відібрати лише кілька десятків. Найбільше тут знімків із Верховинщини. Оглянути їх можна у музеї історії міста Коломиї. Звичайно, любить свій край, своїх людей, місцевість, і навіть з його слів він говорить, що якщо кожна людина буде підтримувати своє родинне гніздо, свою малу батьківщину, розвивати її, допомагати, то тоді Україна наша загально буде велика, сильна. Це вже не вперше у Коломиї з ініціативи Івано-Франківської обласної організації Національної спілки журналістів України відбувається фотовиставка. Каже відповідальна секретарка обласної спілки Вікторія Плахта. Попередні експозиції – це були фотороботи учасників організації. Цього ж разу – персональна виставка Михайла Мазура. Ці світлини вже бачили у Верховині, Тернополі, Івано-Франківську, в інших містах України. Тепер з ними можуть ознайомитись і коломияни, продовжує Вікторія Плахта. Показати багатогранність наших журналістів, що вони не просто там добре володіють камерою, пером чи мікрофоном, але вони ще, крім того, мають такі гарні захоплення. Серед глядачів і колеги-журналісти – пан Дмитро, редактор онлайн-видання із Краматорська. Через війну осередок їхньої роботи зараз у Коломиї. Тому він залюбки прийшов до музею, аби оглянути виставку і дізнатись більше про Гуцульщину. Всі зображення Карпат, всі зображення Гуцулів на мене справляється взагалі чомусь панічне враження, я не маю навіть цьому пояснення. Долучився до організації фотовиставки і Центр журналістської солідарності, який працює при Івано-Франківській обласній організації Національної спілки журналістів.